До Дня пам'яті та примирення в Кіровограді відкрили дві алеї. На Фортечних Валах – алею Слави. Там розмістили стелу та кілька стендів із фотографіями загиблих в зоні АТО бійців. В обласному шпиталі ветеранів висадили алею доблесті. Подробиці в наступному репортажі. На відкриття алеї Слави прийшли кількасот людей. На Фортечних Валах зібрались рідні та близькі тих, хто віддав життя, виконуючи службовий обов'язок на сході України. Чоловік загинув 29.07.14. Ми повинні пам'ятати і знати, що вони є, і що вони загинули не даремно. Син тут, чоловік, син. Ми дуже жаліємо. На стендах, що розташовані біля стели, фотографії 117 учасників АТО з нашої області. На сьогоднішній момент загинуло близько 120 чоловік. Вони фактично всі увіковічнені, і хотілося б, щоб далі продовження не було. В плані не увіковічнення, а в плані жертв. Відкривали алею Слави урочисто. Спочатку загиблих вшанували хвилиною мовчання, потім співали національний гімн України. Ми розділяємо біль і разом з вами глибоко сумуємо за хлопцями. Кіровоградщина ніколи не забуде своїх героїв. Ми завжди будемо пам'ятати їхній подвиг. Майже усіх загиблих посмертно нагородили обласною відзнакою за мужність та відвагу. Відзнаки вручали матерям, дружинам та дітям вояків. Церемонія стала зворушливою, сліз не стримував ніхто. Донька загиблого учасника АТО Андрія Матвієнка одразу прикріпила медаль на груди. Її мама розповідає, донька й досі чекає тата додому. Вона дивиться в небо і зве тата. Каже, мама, тато мене чує? Він мене бачить? Кажу, бачить. А чому він нічого не каже? Каже, я не хочу тата героя. Я хочу тата з собою. Каже, я достану тата звідти. Дай мені високий стільчик. Я не стану тата. І ще одна алея сьогодні з'явилась в Кіровограді. На території обласного шпиталю для ветеранів облаштували алею доблесті. Очільники Кіровоградщини разом з військовими, волонтерами, медиками та усіма охочими під звуки гармошки висаджували калину. На кожний кущ пов'язали патріотичні стрічки, а поряд встановили таблички з інформацією, хто саджав. По тому керівники області провідали ветеранів, поцікавились їхнім здоров'ям та які проблеми їх турбують. Інна Промак, Ілля Зільонкін, Ігор Вйон, Олег Позняков. День за днем.